Дорогі радіослухачі, зараз з нами Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер, телеведучий та письменник. Пане Остапе, вітаю. Моє шанування, пані і панове, цей тиждень так ознаменований пройшов під егідою Київського хмадиту, цього терористичного акту. Я багато часу не буду займати, вже все одно всі відкоментували, відгорювали, відобурювалися. Нічого нового, як би це не так цинічно не звучало, не сталося, тому що наш ворог є терористичний. Відповідно, вести конвенційну війну проти терористичного ворога є і безуспішно, і безсенсовно, і тому так воно все виглядає. Що би не відбувалося на лінії фронту, як ви помітили, взагалі би про лінію фронту вже багато часу і не говориться. Вона просто якби є. Вона є дуже кривавою, активною і затратною і по людських життях, і по ресурсах. І при тому вона от така, яка є вже майже стаціонарна. Як ви помітили, мало про це говориться. І в принципі, якось вже людей є це розуміння, що війна не означає те, що робиться на лінії зіткнення. В війні з терористом, з ворогом, який має можливість собою, своєю небезпекою накривати всю територію в глибину аж до далекого тилу, і може 1500 ракет летіти і приземлитися акуратно в якийсь там, знаєте, енергорозподільчу шафку, десь там, знаєте, під транзистором чи якісь там станції, то ось в таких умовах і все це відбувається, де вже, чесно кажучи, лінія зіткнення не вирішує перебігу війни, суто перебігу війни, а лише фіксується якби просто по факту. А всі основні небезпеки розкидані є по всій тиловій частині, і ось київський Охматит це вкотре нам довів, що можна все героїчно тримати лінію зіткнення, але якщо безборонна держава є перед прильотами серед білого дня, ну, то воно так і буде, і будуть такі терористичні акти виникати. І це є така одна з дійсностей цієї війни, до якої підходити просто як до війни зіткнень по лінії фронту не можна. І це далеко не є основний взагалі оця заточка на території, яку треба десь там здобути чи відбити. Вона вже не є аж такою першочерговою в умовах терористичної війни, де цілями є будь-який тиловий, і вже навіть в випадку з київським Охматдитом об'єкт медицини – це поза межею взагалі будь-якого коментування, в принципі. З цього плану я це коментувати далі не буду, всі зробили свої висновки, які наш ворог. Я трошки про інше скажу, тому що, зокрема, можна зараз і припустити, чому немає таких гострих дій, чому немає демаршу, чому немає грюкання дверми, чому немає якогось бойкоту від України в умовах, коли вона скликає Радбез ООН, де головує Росія, щоб в Радбезі ООН, де головує Росія, всоти проговорити терористичні витівки і злочини Росії. І відповідати на запитання, що насправді то якась там норвезька ракета, і будь ласка, тут викличте нам Норвегію на килим, щоб вона тут от нам розказала там, в чому тут справа. Ось багатьох же це ж цікавить питання, що при дворічній критиці ООН і Радбезу ООН, як, ну, як такого вічно ступового, достатньо бездіяльного і недієвого органу і механізму, де ще й зараз головує терорист. От чому нема демарш? Чому є оце вперте сидіння з одним столом? І що? Я все-таки ризикну запропонувати своє пояснення, свій здогад, чому так є, і хочу його прив'язати до супервигідних для двох протиборчих сторін зернових угод. Ми часто в наших етерах до них апелюємо, бо вони, власне, є оцим єдиним за час війни, отаким суперуспішним видом контакту двох ворогів. Бо це є супервигідні угоди зернові і Росії, і Україні.
Так от я якраз цим і хотів би пояснити відсутність будь-яких надалі гострих дій з боку України, які в принципі той втрачати нічого і могла би вчиняти певні демарші, якісь такі нелінійні кроки. Так, воно вже і не поможе, ні зашкодить. Але цього не робиться якраз з тої точки зору, що за принципом дієвості ООН у вигляді прокладки посередника між двома протиборчими сторонами. Зернова угода показала цю вигоду, тому що є двостороння угода Росія-ООН і Україна-ООН. І в такий спосіб розводяться дві протиборчі сторони, немає між ними прямого контакту. Так от я би цим рекомендував пояснити відсутність будь-яких демаршів. Їх не буде, тому що Україна тримає, ну я маю на увазі державне керівництво, тримає ООН як плацдарм для неуникних перемовин, які, незважаючи ні на що, на будь-які терористичні прояви нашого ворога, все одно якби неминучі будуть, тому що, мені здається, всі треки всіх західних тут аналізів сходяться саме на це. От я би, власне кажучи, і це пояснив, тому що от тримається цей плацдарм. Хай він буде недієвий в частині війни, але він дієвий в частині посередництва. І тому держава, якби, мені здається, ось в умі тримає оцей плацдарм, який забезпечить, як я це дуже часто називаю, безконтактний контакт. Тому що прямий контакт між двома вождями неможливий, між країнами неможливий, тому що протиборчі вони, які воюють. А от, власне, через посередника прокладку, як це було з зерном у вигляді ООН, це і буде відбуватися. І, до речі, це звільняє двох вождів від дуже неприємної пози виправдовуватися перед своїми народами. А чому тут у нас, отут, чому тут у нас зараз є різанина і бійня? Але водночас отут, в цьому аспекті, у нас є міжнародна торгівля пліч-опліч, згідно з угодами. Ось це така достатньо запасна, вигідна модель, яку тримається на випадок все ж таки перемовин, які, ну, до яких все одно рано чи пізно прийде. І я би це, власне, пропонував ось пояснювати таке дуже, ну, таке немилосердне терпіння. Бо, чесно кажучи, терпіння вже тут не вистачає на ще вкотру, знаєте, поповнення колекції скликань. Ще одним скликанням, де головує терорист, який розказує, що він не терорист. І всі це мають слухати, тому що, ну, така є, таким є канон світової того міжнародного права. Ну, така моя думка, але кожен нехай робить свої висновки. Пане Остапе, дякую за вступне слово. Скажіть, я це вже питав вчора в Анатолія Якименка, ще запитаю вас. Яка мета такого цинічного удару? Це спосіб схилити Україну до перемовин? Це все вкупі. Це один із інструментів Росії показати свою безлімітну хижість. Тому що, якщо ви помітили, більшість ракетних масованих, комбінованих, яких ми переживаємо вже останні так років півтора, вони, як правило, відбувалися вночі. Тут ми маємо доволі унікальну ситуацію денного обстрілу. Для того, щоб вдень телекамери зафіксували якомога краще, якомога відніше, якомога візуальніше все те, що може робити ворог, і йому ніхто нічого не зробить. Я повторюю, що жодного механізму впливу на ворога, за яким стоїть клуб східних деспотій з Іраном, Північною Кореєю, Індією, які купляють нафту в них індійці, з Китаєм і взагалі з тим всім отим клубом неєвропейським, немає взагалі. Тобто він, в принципі, якби не обтяжений наш ворог жодними нормами ні міжнародного права, ні якоїсь прохнать благопристойності, ні якоїсь, я про якісь конвенції дуже часто називають конвенційні війни. Епоха конвенційних воєн закінчилась. Зараз безлімітні війни, зараз всі війни гібридні. Зараз ти можеш розбомбити ракове відділення хворих дітей онкологічних і сказати, що це буде якийсь там уламок якоїсь там норвежської ракети, і ще й той уламок показати. Так вони не уламок показують, тому що ми живемо в світі фейкотворчості, так, вони, де кожна сторона може будь-що довести, будь-що сфабрикувати. Це є безпорадна ситуація абсолютно,
І це знак сили своєї хижості. Він, звичайно, напряму прив'язується і до переддня Вашингтонського саміту НАТО, і до меседжу всім світовим гравцям про те, що хижий звір залишився хижим, і з ним або домовлятися на його умовах, або вже не буде з ким домовлятися. В принципі, десь так воно, вибачте, і буде, тому що, я ще раз кажу, немає антидотів проти такого безлімітного тероризму. Пане Остапе, вони показують не уламок, вони показують стоп-кадр з відео. До речі, не зрозуміло, що це за людина, чим вона мотивувалася, знімаючи все, що відбувається за вікном, і скільки вона чекала цієї ракети, це так в лапках для роздуму, щоб зазняти цей кадр. А уже наші слідчі знайшли, ну там, напевне, з міжнародними, можливо, я точно це не знаю, не буду обманювати, то знайшли уже частини від ракети російської Х-101. Так, ну це... Тут хто що доведе, того і буде правда. Ну, дивіться, уламки – це є і частини, запчастини – це є матеріальна річ, а відео – це є річ, яка може бути відредагована. Ну так, ну і що? Ну, тобто я завжди кажу, ну і що? Ну і що? Ну, то й добре. Ну, то ми і так, що ми хіба не знаємо, звідки ракета прилітає, яка... Ну, тобто це воно нічого не міняє в тих розкладах, які якби є на вищому рівні від того, що ми говоримо. Відносно саміту, Орбан під час саміту НАТО зустрівся з Ердоганом, попросив підтримати його мирну місію в лапках. Такі заголовки рясніли нещодавно в засобах масової інформації. Що ви думаєте з цього приводу? Ну, це два лідери двох країн, які залишаються єдиними на європейському континенті. Ну, наскільки Туреччину можна європейський континент зараховувати, номінально зараховується. Які є прямим контактером з Путіним. Інші лідери не мають такої можливості, а ці два залишаються контактером з Росією, навіть з частково спільними певними інтересами і баченнями. Тому саме від них і буде лунати тема миру. Зараз взагалі тема миру буде лунати від найбільш таких токсичних чи зашкварених персонажів на оцьому етапі, бо вони якраз і мають певні важелі говорити з другою стороною. Це така, мені здається, просто є жест готовності. Стамбул і Ердоган залишаються основним майданчиком для гіпотетичних перемовин України з Росією. Бо він вже був таким майданчиком у 22-му році. Переговорні групи не розпущені, немає указу президента про, наприклад, припинення повноважень цих груп і так далі. Вони номінально там собі десь є, висять. Тому цей майданчик Стамбула все одно залишається. В даному випадку Орбан може проявляти лише якусь свою таку, ну, ініціативу, позиціонуючи себе, знову ж таки, оцим от, в даному випадку, близько європейським голубом миру. І в них це дуже вигідна позиція. Треба сказати, що зараз найбільші голубі миру мають найбільше триколорних, знаєте, таких стрічечок на лапках. Ось це така зараз дуже дивовижна історія. Від того тема миру не міняється ніяк. Пошук моделі припинення війни і настання певного якоїсь реальності, де не буде такої кровопролиття дуже інтенсивного, він все одно буде шукатися. Не думаю, що тут першість будуть мати два названих нами голубки. Про Північну Корею. Нещодавно з'явилася новина, що з Північної Кореї до Росії відправилась елітна делегація з військової підготовки, яку очолює президент військового університету імені Кім Ін Сена Кім Ген Чоль. Reuters написав. Так, я якраз хотів би на цьому зацентувати особливу увагу, бо цю новину ми пропустили повз. Ну, попри всі ті трагедії, які ми переживали, і тут і саміт, і ухматит, і все. Ми пропустили повз дію і дієвість військово-оборонної угоди Північної Кореї і Росії. Вона в дії. І саме в рамках цієї угоди, до речі, якщо хтось хоче порівнювати наші 20 безпекових угод підписаних, фінансово, то хай порівняє одну угоду між нашим ворогом Північною Кореєю і зрозуміє, як мають писатися такі угоди. Тому що в 20 угодах нами підписаних немає, і ви не знайдете жодного пункту,
який би зобов'язував підписанта з другої сторони надавати пряму військову допомогу в разі там повторного нападу, там щось. Цього нема взагалі апріорі. Ми про це багато говорили, і це вже просто за факт прошу сприйняти. Натомість одна угода нашого ворога з Північною Кореєю має оце інтенсивне стратегічне партнерство в оборонно-військовій галузі, і якраз в рамках дієвості цієї угоди, яка діє, це угода двох ядерних тоталітарних держав, проти яких знову ж таки поставати щось і протиставляти щось доводиться доволі складно. Ну, ось в рамках цієї угоди якраз і відбувся оцей візит, який ви цитуєте, Рейтерс, еліти, воєнної еліти Північної Кореї до Москви. А перед тим я прошу зауважити, пройшла інформація, яка теж пройшла повз, тому що наші ж реагують, знаєте, на заголовки ура-марафонні, роздолля. А нам треба говорити про те, що вже повідомлено, що 5, там 4 чи 5, скільки їх там буде окомплектовано, інженерних груп армії Північної Кореї будуть надіслані в Донбас. І от що це все означає? Взагалі, включення Північної Кореї в нашу війну, поява корейців на Донбасі і в нашій війні означає препаскудні і препогані новини для нас і для всіх. Поза як Північна Корея спеціалізується на так званій підземній війні. От якщо ви проаналізуєте Корейську війну і зробимо маленький такий історичний екскурс Корейську війну, вона має другу назву в дужках підземна війна. Це через те, що маючи велику диспропорцію програшність там в авіації, в артилерії, в наземному озброєнні, Північна Корея, взагалі Корея, оце весь півострів, вони подумали про те, що їм треба поміняти тактику. І здійснено було прорив, який пізніше в військовій науці подано як новий тип ведення воєн, так звані підземні. Тобто почали рити підземні сховища у вигляді продуманих і між собою сполучених мережі тунелів. І якщо протяжність фронту на той момент була 250 кілометрів, то довжина всіх тих підземних комунікацій корейців було в 2 рази більше 500 кілометрів. Тобто на 1 кілометр наземного фронту припадає 2 кілометри підземних комунікацій. Там ховалася вся жива сила, там ховалася вся дрібнокаліберна зброя, там перебували всі склади і арсенали. Навіть авіаційними ударами не було сенсу туди досягнути. Не можна було досягнути до цього. І, власне кажучи, оце і є оце ноу-хау корейське, яке ми можемо, до речі, дієвість якого подивитися на прикладі Палестини. Про це мало хто знає, але вся Палестина і вся та Так само. Хезбола терористична, вона перебуває під землею. Чому Ізраїль ставить питання про затоплення тунелів? Тому що не мають по чому бити. Все поховано під землею. Всі склади, всі боєприпаси, вся дрібна артилерія, всі установки, які можна сховати, все це є під землею. Ну, бомби, не бомби, все одно своє зберігається. В випадку з Північною Кореєю, це є, власне, вони є майстри і гуру, і в них ця інженерія підземної комунікації, в них доведена все ж таки до рівня, ну, такого, якби певних навіть надання послуг. Наприклад, північнокорейці збудували в Палестині для Хезболи всю мережу підземних укриттів і тунелів. От таке саме фактично назріває по Донбасі. І в Корейській війні, зокрема, щоб заплутати противника, вони понаставляли масу лже-дзотів для того, щоб серед них затисалися справжні входи в підземелля. І були багато таких ситуацій, коли цілі бригади виводилися на поле бою, успішно робили воєнні дії, і в один момент вони просто зникали під землю. Це є достатньо така нетипова, навіть дуже з видумкою технологія, але вона є апробована терористами, зокрема Хезболою в Палестині вже. Це вже відбувається, і в тому полягає підступність Хезболи. От якщо те все, от про що я описав, буде застосовано, ця північно-корейська тактика підземної війни, так званої, з широкою мережею підземних комунікацій, де буде ховатися і жива сила,
і боєприпаси, і склади. Буде це все застосовано проти нас на Донбасі? Ну, то, чесно кажучи, тут далі вже успішність, якась там успішність серйозних бойових дій буде вже дуже під великим запитанням. Взагалі, в принципі, і щоб закрити ту тему, знавці говорять, що, зокрема, втрата Авдіївки і Турецька, події там, зокрема, пов'язуються із тим, що якраз там було теж виявлено траншею, яка ні звідки взялася, в глибину 3 кілометри в бік наших позицій. Оце і є та підземна війна, де робиться глибокі підкопи в тил позицій, де можуть навіть обходитися позиції, і ворог може вигулькувати зовсім в інших місцях, де його не чекають. Так оця північно-корейська інтенсивна співпраця з Москвою, і його то такі перші інформації про те, що інженерія Північної Кореї буде задіяна на Донбасі по нашій лінії фронту, це свідчить якраз про те, що можливо за найближчі місяці, якщо не буде це взято на системне озброєння, цей підхід північно-корейський за принципом Хезболи в Палестині, може настати оцей новий етап так званої підземної війни, де дуже багато вже якби викликів перед Україною, перед нашими союзниками постане в зв'язку з цією реальністю. Вона є в бік великого погіршення до нас. Я просто попрошу це взяти до уваги, бо це якось повз пройшло, ну там були та й були, поїхали там, знаєте, з делегацією поїхали. Насправді поява північнокорейців в нашій війні означає дуже такі паскудні провісники для самого ходу війни. Також, пане Остапе, слід додати, що у В'єтнамі була застосована теж така, приблизно така тактика в'єтнамцями проти американських військових. Ну, тому це загалом азійська практика, так. Де коли ти не маєш такого озброєння, там так, і ти тоді береш хитрістю, мудрістю. Ну наскільки це можливо там назвати хитро і мудро. І воно насправді діє. І якщо цей аналог перекласти на нашу війну, то безумовно тут. Дуже тяжко далі доведеться говорити про якісь успішні там сценарії, бо це, самі розуміємо, наскільки це все ускладнює. Пане Остапе, давайте ще скажемо про індійського прем'єра Моді, який відвідав Росію, зокрема Володимира Путіна. Давайте скажемо. І що ж там відбулося? Бо всі так пораділи, як він там, мовляв, сидить такий індус, знаєте, і вичитує Путіна, що не можна, знаєте, всі такі на куражі, Боже, як він і показують ту сквашену пику того пуйла, який він такий незадоволений сидить. Ну і що, питаю я. А Індія щодня купляє 2 мільйонів барелів, там по низьких цінах, майже по внутрішніх, але все одно це валюта, купляє в Росії нафту. І є найбільшим, найбільшим покупцем російських нафтопродуктів у світі. Ну і що далі? Ну і пожурив, покивали і далі, побіг ставити заопокій за невинними дітьми, яких він угробив у київському Ахмадиті. Ну тобто, і що ці докори вирішують? Розумієте, тут питання дуже просте, зокрема з тою Індією. Що би не говорилося на рівні риторики, є гола економіка. Вона або є, або нема. Або є співпраця, або нема. Або є торговельний оборот, або нема. А я наголошую, що в день, це ж треба зрозуміти, не в місяць і не в тиждень, в день Росія має виторгу 570 мільйонів доларів в день тільки від нафтосировини. Я не кажу вже про інші пункти сировинного експорту, це тільки по нафті. Тобто, умовно кажучи, це ці дані озвучила Київська школа економіки і інші дослідники, де це ж легко можна все по аналізу бюджету Росії і так далі. От, власне кажучи, тобто, умовно кажучи, півмільярда доларів в день Росія має виторгу з нафти. Множте на місяць, це виходить весь бюджет річний всього того, що ми молимося, там, розумієте, заламуємо руки, там, заглядаємо в небесні очі і очікуємо допомоги Україні, без якої навіть... Це є тижневий виток.
Все те це просто тижневий витор хвороба. Ну тобто, при таких пропорціях, при таких диспропорціях економічних, ну якби ну про яку там паритетність доводиться говорити? Тому коли ми говоримо про війну, про там війну риторик, це отут одне. Тут можна на показ там показувати і сквашену пику, ту перекособочену мармизу цього Путіна і там. Навіть десь радіти, що його так хтось прожив. Але є просто гола економіка, і вона вказує на те, що наш ворог щодня півмільярда доларів отримує в день тільки на нафті. От і все. І воюйте далі скільки хочете, розробляйте стратегії хоч на 100 років. Якщо комусь вони поможуть, то поможуть. Розумієте, оце вся Індія. Тобто от мені здається, просто коли риторика йде окремо від того, що роблять руки і кишені, ну, воно тоді виглядає трошки по-іншому, і вже не так, знаєте, весело ну, про це говорити, як, так, знаєте, можуть люди захоплюватися, що хтось там когось, знаєте, пальчиком помахав, і хтось там дуже чимось був страшно незадоволений. Ну, якщо дивитися це виключно політично та рейтингово, скажімо так, Віталій Портніков сказав, що Путін підставив Орбана і Моді цією атакою терористичною. Ну... Я взагалі далекий від тих, от, ну я настільки далекий від цих, знаєте, натягувань фактів під тенденції, от, підстави, не підстави, я такого не можу сказати. Ніхто нічого не підставив. Ну, навіть якщо не відбудеться якийсь перегляд певної співпраці когось з кимось, ну то він би вже мав бути в першу добу, ну якби... була дійсно якась дієвість, та? Тобто ми б вже бачили якусь там ну, серйозну реакцію. А так, мені здається, тут ми трохи перебільшуємо розмір нашого страшного горя. Він є для нас непідйомний. Для світу це просто ще один так кривавий, так терористичний, так просто жахливий, але епізод із низки епізодів, які за собою тягне війна. І якщо в нас люди побігли зразу з думкою про те, що ну все, ну після такого, ну навіть, а після чого? А що, це чимось, це що, Охмадит чимось перекриває звірство в Бучі? А перепрошую, вже 2 роки пройшло з Бучі, і що? І зараз рукостискальний Путін в половині світу. Хоча Буча у всіх пам'яті. Чи з Маріуполем взяти, чи якісь інші страшні, що в нас супермаркети не падали в Кременчуці в перший рік війни ракети, чи в нас по житловому, по житлових масивах не билися. Ну, тобто, воно якби для нас все так, ну, ми розуміємо, чому це все емоційно, але для світу це є один з кривавих епізодів. І тому, як розумієте, коли наші кажуть про те, що ну вже, от вже точно, вже після цього, вже ну все там, всі там. Давайте я ще до цього, не буде цього. Додам, пане Остапе, а якщо для світу оце є один із кривавих епізодів, то Крокус Сіті Холл в Росії, це так само є один із кривавих епізодів. Ну, бачите, тут нема що порівнювати, тому що, знаєте, ну тут обсяги, і там фігурує начебто і діл, тут ми в центрі Європи, все-таки, то трохи інша історія, тому, але це, зрештою, це теж, знаєте, теж епізоди, як би це грубо не звучало. Ну, от так я до чого веду? Знаєте, кажеш, яка думка, що після цього, ну, вже точно ніяких там перемовин бути не може і так далі, так далі. А я якраз ризикну припустити рівно навпаки. От якраз світ, оскільки дивиться на це з боку, не якраз він ще більше утверджується, я так підозрюю. І в нього укорінюється ця думка, що в принципі, ну, якщо якби далі не шукати, як це припиняти, ну, то там взагалі нічого вже не лишиться з тої бідної країни жертв. Оце такий може бути ефект. Ну, тобто, тут невідомо, як спрацює це на цей, от такі акти тероризму, як вони спрацьовують на колективний розум, який, безумовно, приймає рішення і буде прийнято рішення про війну в Україні за межами України. І це треба собі вивісити великими буквами, написати на всіх, не знаю, там, сітілайтах по всій країні. Рішення по війні буде прийнято не в Україні. Щоби самому вирішувати, треба самому воювати. Ну, так не є. Західна зброя, західні гроші, тому буде рішення там. І як на це спрацює? Не на нас, тому що у нас вже, знаєте, передоз горя такий, що вже, ну, вже навіть реагувати важко. А як буде спрацьовувати на цей колективний розум
Заходу, оце теж питання, чи так як на нас. Я чомусь думаю, що от такі акти вони ще більше мають потенцію вкорінити думку про те, що має відбуватися пошук припиняти це все. Бо воно, якщо не припиняти, надзвичайно це дійде просто вже до абсолютно макабричних катастрофічних масштабів. І, власне кажучи, Путін ставки цієї підвищує. Він має куди підвищувати, він має чим, на превеликий жаль. Він же не ізгой, як в 22-му році. Він же зараз під подушкою Північної Кореї, Ірану та ще й Китаю. Ну і, власне, отакі розклади. Тому як воно спрацює навіть після цього страшного макабричного тероризму? Це теж, знаєте, я б не брався отак, знаєте, однозначно судити, бо досвід показує, що дуже багато що нам здається вже апокаліптичним. Я нагадаю, що Ірпінь і Буча були нашим міні-Армагеддоном, але для світу це ним не стало. Тому що для світу все це бачиться значно в ширшій картині, і ну, якби так і тут швидше за все буде, ну як би тут прикро про це якби не доводилося це констатувати. Пане Остапе, згадали з мені слова пісні Джері Хейл: «Весь світ дивиться на мій дім крізь ящик». Такі слова. Будемо завершувати. Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер, телеведучий та письменник, був у нас своїм авторським етером «Суб'єктивно» з Остапом Дроздовим. До побачення. Все добре.